Усім привіт! Знаєте, я дуже люблю світле взуття, але ні для кого не секрет, що на такому взутті набагато сильніше видно бруд. І не всіх плям можна позбутися звичайною водою та милом. Ось таких, наприклад, чорних смужок простою водою не змиєш. І я знаю людей, які навіть перефарбовують взуття для того, щоб якось запобігти цій проблемі. Але навіщо такі кардинальні зміни, коли можна все ж таки знайти засоби, і я їх знайшла, і я сьогодні з вами поділюся цими засобами, якими можна позбутися легко цих чорних смужок. Для цього нам потрібна звичайна гумка-стирачка, засіб для змивання лаку і ось така особлива губка. Вона називається меламінова. Я про неї трішечки пізніше розкажу. Ні для кого не секрет, що коли ми ходимо на підборах, ми можемо зачепити підбором іншу туфлю, і ось так от залишаться такі чорні смужки. Дивіться, я навіть візьму вологу серветочку, ось бачите, воно не відтирається, і це псує настрій, тому що туфлі виглядають не так вишукано, як того б хотілося, правда ж? Тому переходимо до нашого секрету. Позбутися цих чорних смужок нам допоможе звичайний засіб для змивання лаком. Але бажано, щоб цей засіб був без ацетону, тому що ацетон, в принципі, він може фарбу просто зняти. Його треба, можливо, навіть перевірити на якійсь непомітній частині взуття. Де ми можемо це спробувати? Давайте десь отут. Позаду, десь ось тут. Бачите, нормально, у нас фарба не змивається. Пробуємо? Дивіться, ми реально позбуваємося оцих чорних смужок. Що новеньке, скажіть? Цей засіб ідеально підходить для шкіряного взуття або для взуття і шкірозамінника. Швидко і якісно. Переходимо до другого способу, за допомогою якого я рятуватиму лаковані черевички моєї донечки. Ви всі знаєте, як ходять наші діти. Та вони шаркають ногами, вони чіпляють носочками землю. Одним словом, взуття дитини все одно зберегти в ідеальному стані дуже і дуже складно. Це зрозуміло, але повірте, можливо, принаймні додати естетичного вигляду. Давайте я вам так само продемонструю, що звичайною серветкою вологою його стерти неможливо. Бачите, я ретельно натираю, але в нас все одно не відтирається воно. Ви бачите, так? Не порається наша волога серветочка. Тому ми зараз беремо цю меламінову губку, про яку я вам говорила. І секрет полягає в чому? Що ми її маємо опустити в воду, занурити ретельно. В жодному разі не відтискати, а покласти ось так на долоні і просто ось так от стиснути, щоб мінімум води лишилося, але коли її скручуєш, то вона просто деформується. Тому нам треба її залишити от в такому стані. Бачите, яка вона пругкенька? Так, є. Після чого під кутом починати відтирати забруднення. Трошечки зусилля. І наші черевички будуть як новенькі. Дитина вам обов'язково скаже: «Дякую, мамочко». Бачите, все відтерлося. Наша меламінова губка виготовлена з меламінової гуми, тому вона відчищає забруднення на геть усіх твердих поверхнях. Вона видаляє навіть сліди від маркерів. Ці губки з меламіну продаються в інтернеті або в господарчих магазинах. Їхня ціна десь від 10 гривень. Все. Що новеньке, правда? В мене залишилася остання пара взуття кеди мого чоловіка. Чоловіки не виключення, вони так само ж псують взуття своє. У мого чоловіка активний ритм життя, тому бачите, от, результат. Але із цією проблемою ми так само впораємося. Для цього нам потрібна звичайна гумка. Гумка-стирачка, шкільна. За традицією я беру вологу серветку для того, щоб продемонструвати вам, що все ж таки волога серветка не порається з нашою проблемою. Беремо звичайну гумку-стирачку. Як думаєте, порається? Ще як порається. Гарненько починаємо отак нею терти. Спереду у нас вже те, що він натанцював, все вже ми впоралися. О, Боже, бачили? Ще й збоку все. Дивіться, майже. Отже, як бачимо, кеди сяють білизною. Перевага цього засобу в тому, що цю гумку можна просто покласти в кишеню, вона завжди буде при вас. Друзі, я сподіваюся, мої поради були для вас корисними. Стежте і далі за нашими майстер-класами. І нехай чорні смужки в вашому житті видаляться так само легко і все буде добре.